Від Йоанна Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, як і до нього прийшли, така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина, вірує в нього, мав життя вічне. Я воскрешу його в останній день. Обурились юдеї на нього за те, що сказав, був я хліб, що зійшов із неба. І говорили, хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо, як же він тепер твердить, а зійшов з неба. Озвався Ісус і сказав їм, не ремствуйте між собою, хто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, я воскрешу його в останній день. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? На сторінках Євангелії ми бачимо, як Христос промовляв до людей, як благовістував добру новину, як оздоровлював, зцілював осів, навіть воскрешав. І бачимо, що певна частина людей цим жила, це сприймала. Для інших не було просто, тому що вони бачили його як звичайну людину, який виростав з них, був маленькою дитиною, дорослішав, став юнаком, потім став дорослим. І вони для себе не могли зрозуміти, як він може ці чудеса, знаки і знамення творити. Бо вони ж знали, хто він, хто його матір, знали, чий він син. І Христос часто творив чудеса, часом ні. І не тому, що Христос щось не міг, а тому, що люди не сприймали, не вірили. І це не є справа лише новозавітня, з часів життя Христа, це є справа життя кожного з нас. Всі ми знаємо, що маємо стати кращі. Може, і про це іншим часом говоримо. Але одна справа – знати, інша справа – цим жити. Ми пробуємо жити. Але це також не просто, бо ми бачимо себе, якими ми були, знаємо свої недоліки, падіння, гріхи. Ну, я не віриться, як я можу себе змінити. Ну, я ж себе знаю вже не днями, місяцями чи роками, десятками років. І як це трудно себе змінити. Як тяжко побачити, що я спосібний, що я здатний, здатна до чогось більшого, інакшого. І саме про це сьогоднішній Євангелій говорить. Так як не було просто прийняти людям во Христі Месію, Сина Божого, не було просто зрозуміти, хто Він є, так і нам не просто дивлячись на себе, ми лише дивимося на себе, на свої зовнішні вчинки, поведінки, поступування, побачити, ми покликані до чогось більшого, глибшого і серйознішого. Тому хай і наша історія минула, часом неприваблива з нашого життя, наші недоліки, падіння, невдачі, ніколи не затьмарюють того, що ми співаємо в часі Воскресіння. Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Всім нам дарована вічність. Всіх вона нас чекає.